Минулий рік був наповнений новими релізами. Майже кожен місяць з'являлися нові AAA-проекти, в яких свій час витрачали сотні тисяч гравців. Звісно, це у свою чергу означає, що повз радари широкої публіки досить часто проскакували менш популярні ігри, багато з яких заслуговують значно більше вашої уваги. Хоча, чесно кажучи, вони далеко не шедеври. Тим не менш, в цьому відосі ми зібрали сінглплеєрні ігри минулого року, які, можливо, ти помітив, але вони безумовно варті того, щоб провести у них свій час. Return to Monkey Island. Навіть у найсміливіших мріях ми не могли б уявити, що минулий рік принесе відродження франшизи Monkey Island. І наскільки ж крутим було це відродження. Це фантастична гра, яка ідеально відображає все, що зробило її попередників незабутньою класикою. Розробникам навіть вдалося уникнути пастки, коли все, що є у грі, це ностальгія. За своєю природою це також нішева гра, але якщо ви з любителів пригодницьких ігор або просто гарного сценарію та гумору, її просто заборонено пропускати. Медісон. Останніми роками приємно спостерігати за відродженням жанру хорорів, оскільки безліч великих і малих розробників все частіше випускають чудові ігри, які намагаються злякати свого гравця. Звісно, що деякі з них не були помічені широкою публікою, та Медісон від Bloodios Games безперечно є однією з таких ігор. Він справді страшний і постійно тримає вас у стресовому стані. Жахастик вміло поєднує головоломки та неймовірну атмосферу, які доповнюють захоплюючий сюжет. Це коротка, але дуже страшна пригода, яка, ймовірно, залишиться з вами ще довго після того, як ви побачите титри. Weird West. Створена людьми, які працювали над такими проектами, як Dishonored і Prey, Weird West майже не привернула широку увагу напередодні свого випуску. Але якщо ви фанат Immersive Sim'ів, цю гру категорично не варто пропускати, поєднуючи надзвичайні механіки, крутий світ і елементи рольової гри, Weird West пропонує своїм гравцям широкий вибір майже на кожному кроці. Сетінг Дикого Заходу був відносно популярним останні 2 роки, але навіть на фоні своїх суперників Weird West виглядає дуже гідно. Dwarf Fortress. Якби мені довелося вибрати одну гру, щоб грати в неї до кінця життя, то це була б Dwarf Fortress. Гра, яку можна досліджувати до теплової смерті Всесвіту. Завдяки своїй складності та глибині, яку ви там знайдете, є квінтесенцією симулятору світу та життя. Досі його чудові сюжети були приховані за символьними позначеннями та складним інтерфейсом, який оцінила лише відносно невелика група гравців, але оновлена Steam-версія покращила на чудовою картинкою та звуком, а також сучасними елементами керування та належним інтерфейсом, що відкриває кам'яні двері у підземне царство для нового покоління гравців, що буде створювати божевільні історії. Дворфи відкопали стародавній гримуар, який перетворив їх на чудовиськ. Ну, замуруємо їх. Правда, буде дуже шкода, якщо захисна стіна буде знищена під час рейду гоблінів, і вся ця зараза вирветься назовні. Таких історій нескінченна кількість. Dwarf Fortress показує, наскільки неймовірними можуть бути відеоігри, коли розробник має чітку мету і відважно прагне її досягти, навіть якщо для цього потрібні десятиліття. Shadow Warrior 3. Якщо вам подобаються стрімкі та надзвичайно жорстокі шутери від першої особи, такі як Doom, у Shadow Warrior 3 ви знайдете багато речей, які будуть вам до смаку. Стрімкі та хаотичні бої проти добре продуманих ворогів є основою ДНК всієї гри, тоді як круті механіки мувменту роблять екшен набагато динамічнішим та зарядженим адреналіном. Ця гра не позбавлена проблем. Поганенький сюжет, маленька тривалість та лінійний дизайн рівнів – головні серед них, але все одно тут можна знайти багато кривавих веселощів. Hard West 2. Поки ще не час тікати з Дикого Заходу. Як і його попередник, Hard West 2 проскочив повз багатьох гравців абсолютно непоміченим. Але також, як і оригінал, якщо навіть не більше, сіквел точно заслуговує на більше уваги. Його окультний погляд на Дикий Захід вже є достатньою причиною для цього сам по собі, як і згаданий у відосі Weird West. Але, звісно, основний геймплей також не викликає нарікань. Hard West 2 легко
порекомендувати любителям покрокових тактичних ігор не лише через захоплюючі бої та механіки, а й тому, що сіквел досить ефективно вирізняє свою унікальну ідентичність у цьому жанрі. Submerged Hidden Depths. Якщо ви хочете ненадовго відійти від напружених і насичених сюжетом ігор і натомість шукаєте щось із набагато більш спокійною атмосферою, Hidden Depths – те, що вам потрібно. Гра не тільки виглядає чудово, але й розповідає цікаву історію насамперед завдяки своїм чарівним персонажам. На геймплейному фронті теж все чудово. Прості, але ідеально вивірені механіки створюють дивовижну, переконливу та свіжу пригоду. Submerged – це не шедевр, який встановлює нові рамки для будь-якого жанру, але все ще гідна та приємна гра. Serial Cleaners. Як тільки ви потрапите в Serial Cleaners, вам буде важко відірватися. Звичайно, це пов'язано з тим, що вас чекає дуже добре зроблена стелс-гра, враховуючи, що жанр вже багато років переживає не кращі часи. Але це також дуже унікальний проект завдяки своїй передумові, тому що ваша основна мета, звичайно, знищити докази та тіла, перш ніж вони зможуть потрапити до рук влади. Це у поєднанні з його дивовижним рівнем інтерактивності робить Serial Cleaners досить захоплюючою грою, навіть якщо вона дратує вас своїми недоліками, яких, чесно кажучи, у неї вдосталь. Midnight Fight Express. Якщо ви любитель бравлерів та бітемапів, то останні декілька років мають бути для вас справді чудовими. Цей тренд продовжує Midnight Fight Express, який хоча ніколи і не досягає таких висот, як, наприклад, Сіфу, все одно є грою, яка варта уваги для шанувальників жанру. Створений сольним розробником, Midnight Fight Express може похвалитися високодеталізованими анімаціями та яскравими, захоплюючими боями. Поєдинки мають швидкий темп, і ви ніколи не перестаєте відчувати себе крутим, і це завжди є ознакою хорошого бітемапу. Таймезія. Щороку ми отримуємо багато Souls-лайків, багато з яких розроблено невеликими командами. Кожного разу вони прагнуть відновити магію ігор From Software за допомогою власного унікального погляду на жанр. На цьому дуже активному ринку Таймезія безперечно стоїть вище, ніж більшість своїх аналогів. Його атмосфера та готична естетика сильно нагадує Bloodborne, а стрімкий екшен явно брав натхнення від Sekiro. Але Таймезія також впроваджує власні унікальні ідеї. Наприклад, механіку чумної зброї. Немає браку в людях, які просто не можуть натішитися соулс-лайками. Якщо ви один із них, Таймезія варта того, щоб звернути на неї свою увагу. The Entropy Center. Не схоже, що Valve зацікавлена у створенні нової частини Portal, але, на щастя, у нас є кілька альтернатив. Дебютна гра Stubby Games стала однією з найкращих ігор у цьому полі. Вона чудово виглядає та розповідає захоплюючу історію багато в чому завдяки своїм милим центральним героям. Більше того, The Entropy Center використовує свою розумну механіку маніпуляції часом, щоб подарувати нам потік захоплюючих та часом складних головоломок від початку до самого кінця свого сюжету. Якщо зможете закрити очі на деякі технічні недоліки, ви знайдете справжню приховану перлину. Signalis. Signalis – один із моїх улюблених сюрпризів року. Гра поверне вас до часів класичного survival-хоррор епохи PS1. Вона також не боїться показувати, звідки було взято натхнення – від стилізованих меню та інтерфейсу до статичного ганплею, ідеї від Metal Gear до Resident Evil щільно вплетені в ДНК Signalis. Але все це грає лише на руку для глибокої оригінальної історії та сеттингу. Вам доручено обшукувати будівлі, заповнені монстрами, у пошуках ключів, які сховані за головоломками. Знайшли? Переходьте до наступної будівлі, заповненої монстрами, і так далі. Звучить просто, але геймплей відточений до найменших деталей. Я намагаюся бути максимально розпливчастим, оскільки найбільші таємниці Signalis найкраще відчути на собі, але якщо ви фанат старої школи survival-хорорів, ви зобов'язані спробувати гру. High on Life.
Коли я вперше запускав High on Life, я знав, на що підписуюсь. Я знайомий із роботами не лише Джастіна Ройленда, який створив Ріка і Морті, а й з його ігровою студією Squench Games, яка створила, наприклад, Trower Saves the Universe. Коротше кажучи, у мене вже було уявлення про почуття гумору, що мене очікувало. Але чого я не очікував, так це шутера з метроїдванією атмосферою, яка повторює деякі з найкращих ігор моєї молодості, і що важливіше, від дає їм належну шану. На жаль, повторювання – одна з найслабкіших сторін High on Life. У той час, як загалом бойова система вийшла досить веселою, через тривалість деяких сутичок вона скоріш стає набридати. Кожен бій має тенденцію розгортатися хвилями з двома-трьома наборами ворогів. Деякі з них тривають набагато довше, аж до моменту, коли пістолет Кенні каже «Боже мій, ще!» І я відчуваю те саме. Ці бої стають випробуванням на терпіння не менше, ніж на вміння стріляти. У битвах з босами здебільшого немає цієї проблеми, але деякі з них мають свої власні проблеми. Зрештою, High on Life – це по-своєму досить дивний погляд на те, якою може бути сучасна гра серії Metroid Prime, яка була пропущена крізь призму комедійних витівок Ройланда. Він та його студія з любов'ю створили пригодницьку гру непоганої якості з інді-бюджетом, яку не можна пропустити. Тільки уявіть, на що вони здатні з ще більшим видавцем. Тому ваш крок, Microsoft. Tunic. Вас чекає ізометрична екшен-РПГ, в якій ви берете під свій контроль героїчного маленького лиса, який повинен досліджувати підземелля та яскравий і творчий світ, щоб врятувати королівство. Хоча цей синопсис може не чітко описати купу пригодницьких бойовиків за останні 10 років, Tunic перевершує своїх конкурентів завдяки найкращому в своєму класі дизайну рівнів, який постійно відкриває нові шари та секрети, що ховаються прямо під вашим носом. Справа в тому, що весь свій шлях ви збираєте частини забутого мануала з відеогри. Наприклад, під час дослідження ви взяли предмет з зашифрованим описом або зовсім без нього. Вся потрібна інформація буде схована на сторінках того самого мануалу. Я краще не буду розкривати всі секрети. Якщо ви любите такі ігри, чому б вам не спробувати? The Quarry. Цей хорор з його приголомшливою графікою, чудовою озвучкою, неймовірним саундтреком та інтригуючим сюжетом міг би бути однією з моїх улюблених ігор минулого року та одним із найкращих хорорів останнього часу, якби не низка досить серйозних проблем. Дуже важко відчути щось, окрім розчарування через гру, на яку я витратив свій час і зусилля, щоб вона просто взяла та відкинула їх без будь-якого попередження. Одна справа – вбити персонажа, зовсім інше – вбити ентузіазм гравця. Супермесів не цурається того факту, що The Quarry – це, по суті, інтерактивний фільм. Механіка не змінилася з часу виходу Until Dawn 7 років тому, і це цілком нормально. Основна система вибору та наслідків все ще ефективно створює напругу та надає величезної ваги кожному прийнятому вами рішенню. Герої добре написані, та актори, які стоять за ними, що викладалися на повну, гарантують, що вам буде не все рівно, що з ними станеться. Сюжет не має багато захоплюючих поворотів і твістів, які змушують вас прагнути дізнатися, що станеться далі. Впливати на гру можна лише кожні декілька хвилин, все інше – лише кіно, але це не заважає The Quarry бути фантастичним хорором і найкращим проектом супермесів на сьогоднішній день. Immortality. Навіть якщо ви грали в інші FMV-ігри серії Сема Барлоу, Her Story та Telling Lies, до Immortality доведеться трохи звикнути. У ній розповідається історія Маріси Марсель. Актриси, яка зняла 3 фільми, які так і не вийшли в прокат, і з тих пір її ніхто не бачив. Як гравець ви отримуєте доступ до кадрів із цих неопублікованих фільмів, а також сценарію, інтерв'ю та репетицій, коли ви збираєте воєдино сюжети цих фільмів. А також те, що відбувалося під час виробництва кожного з них. Це, м'яко кажучи, таємнича гра, але неймовірно добре зрежисована. Актриса Маріси Манон Гейдж зробила приголомшливу працю, їй доводиться грати одну людину, яка переконливо втілює 3 різні ролі. Той факт, що ви не завжди можете сказати, де закінчується Марсель і починаються її персонажі, є свідченням могутності актриси. Те, що ви бачите, є проблиском реальної людини чи просто черговою виставою. Трек Тойомі.
5 годин шляху до Йомі коштують своїх грошей. Я не очікував, що за умовні 300 гривень отримаю аналог Ghost of Tsushima хоча б на мінімалках, але й не був розчарованим. Однак праці Куросави – це круто. Так круто, як і катани. Я не впевнений, що ті, хто не знайомий з фільмами легендарного японського режисера, зрозуміють, що стоїть за трек Тойомі. Саме тому ця гра може стати порталом до японського кіно. Але я думаю, що багато людей все ще будуть дивуватися, чому трек Тойомі чорно-білий. Загалом ця гра схожа на самурая з тупим мечем. Яскравий, але не має гострого леза, необхідного для того, щоб прорізати собі шлях крізь суперників. Основні аспекти походу до Йомі, які привернуть увагу гравця, це бій, атмосфера і дизайн світу. Усі три ключові аспекти покращують геймплей та спонукають гравця продовжувати рухатись далі. Одним із прикладів може бути те, як дослідження може виявити альтернативні способи перемогти групи ворогів. Таких моментів небагато, але їхнє включення є гарною нагородою для тих, хто вирішив досліджувати локації. Це один із багатьох менших фрагментів геймплею, завдяки якому загальні відчуття від шляху до Йомі виділяються серед інших інді-ігор. As Dusk Falls. В минулому році було багато сюжетних ігор, але жодна з них не була такою чіпляючою, як As Dusk Falls. Ця винахідлива гра об'єднала історію родини, яка опинилася заручницею групи озброєних грабіжників у занедбаному мотелі. Яскраві візуальні ефекти, представлені стильними нерухомими зображеннями, а не повністю анімованими роликами, підкреслюють великі драматичні повороти гри, не втрачаючи при цьому найменших емоційних деталей. Те, що починається як проста історія про поліцейських і грабіжників, швидко перетворюється на щось набагато похмуріше, оскільки гравцеві пропонується заглибитися в життя кожного персонажа та їхні стосунки. Тому, коли починають приходити важкі рішення, ми відчуваємо себе такими ж безсилими, як герой, коли вирішує, кого врятувати, а кого піддати небезпеці. Marvel's Midnight Suns. Скажу, як є. З Midnight Suns студія Firaxis поставила себе в лігу таких прославлених розробників рольових ігор, як BioWare, Obsidian, Bethesda та Larian. Його інноваційна покрокова бойовка потребує трохи часу, щоб звикнути, але як тільки ви це зробите, Midnight Suns чудово використовує механіку карткової гри, щоб підтримувати битви свіжими, розвиваючими та непередбачуваними протягом всієї епічної тривалості кампанії. Сюжет про надприродний апокаліпсис надає емоційної ваги сімейним стосункам між героєм і лиходієм, які лежать у його основі. Коротше кажучи, гра, від якої я не очікував практично нічого, виявилась без 5 хвилин шедевром. Тому всім любителям Марвел, покрокових тактичних ігор і гарних сюжетів про супергероїв суворо рекомендується. Grid Legends. Це ще один міцний тайтл у гоночній франшизі Codemasters. Він має той самий чудовий геймплей, який ви звикли очікувати від розробника, з гарною реалізацією адаптивних тригерів DualSense. Головна перевага гри – сюжетний режим. На жаль, немає переконливої історії, зрештою перетворюючись на лише відволікаючий фон для справжньої зірки шоу – перегонів. Візуальні елементи виглядають добре, але, можливо, недостатньо гарні для PS5, а музика дещо повторюється. Але Grid Legends – це різноманітна гра із великою кількістю контенту та геймплейних опцій. Ті, хто вже встиг звикнути до ребуту 19-го року, з задоволенням будуть вивчати нову фізику авто і гоночні траси. Legends відрізняється від інших рейсингів тим, що він не відображає світ автоперегонів таким, яким він є. Навпаки, гра показує його, яким ми б всі хотіли його бачити. А це означає, що вас чекають видовищні та хаотичні перегони, різноманітний акторський склад і повна відсутність нудної рутини. Насправді ж у реальному житті ви ніколи не зустрінете перегони між спорткарами 70-х років і комічно величезними гоночними вантажівками вночі на снігу під час фейерверків і лазерного шоу. Коротше кажучи, якщо ви любитель гоночних сімкат, то чому б не пограти? Це самодостатня і хороша гонка не для гоночних задротів. Sniper Elite 5.
п'ятий снайпер іде слідами нового безпосереднього попередника. Вас чекає ще одна величезна пісочниця, відкрита для ваших експериментів. Кожен аспект гри працює заради вас, починаючи від способу побудови кожної локації до широкої системи кастомізації зброї. Невидимі бар'єри іноді перешкоджають зануренню, а штучний інтелект вийшов нестабільним, оскільки постійно коливається між всевидячим та повною тупістю. Фейерберн також не є найвитонченішим протагоністом, але ці недоліки не завдають шкоди настільки, щоб серйозно зіпсувати задоволення від хедшоту з 300 метрів. Коли справа доходить до бою на великій дистанції, серія «Снайпер Еліт» вже давно майстерно його освоїла. Механіка вторгнення вписалася в гру як влита. У цьому плані у п'ятого снайпера успішно виходить відобразити напругу та драму Джуда Лоу та Еда Гарріса з фільму «Ворог біля воріт». Гра завжди підкаже, де приблизно знаходиться гравець, якого треба ліквідувати. А якщо ви вирішите посидіти на одному місці, точний маркер швиденько завершить вашу снайперську дуель. Tiny Tina's Wonderlands. Хоча грою можна повноцінно насолоджуватися в одиночку, Wonderlands також пропонує гравцям крутий кооператив зі зручною системою луту та повноцінним кросплеєм. В цілому це унікальна суміш класичних аспектів серії Borderlands, змішаної з Dungeons & Dragons. Все в одному АТБшному пакеті. Відносно невеликий склад персонажів і чарівна історія захоплять вас, коли ви здолаєте натовпи ворогів за допомогою зброї та магії в цьому неймовірно гідному геймплейно-спін-оффі. Але у всьому іншому ситуація не настільки гарна. Однотипний гумор за 10 років існування серії встиг приїстись. Та зрештою вас чекає ще одна частина Borderlands, яка боїться відійти від перевіреної формули. Тим не менш, якщо ви хочете божевільної борди і стрілянини у не менш божевільних декораціях, Wonderlands – те, що треба. Ось така цікава і досить незвичайна підбірка сінглових ігор у нас вийшла. Якщо у вас є якісь проекти, які, допустимо, були одиночними чи сюжетними хіден-джемами, а в списку їх не було, можете написати в коменти. Та й в цілому можете поділитися списком цікавих сюжетних ігор. Може, хтось завдяки вам знайде у що пограти. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.